7 років відданої служби консула в Ужгороді та генерального консула Угорщини в Берегові. І ось настав час прощатися. Керівники Закарпаття провели Ендреса Ліпський на пенсію. Господин Андрей, ще раз говорю, я дуже вам рад. І ви пам'ятаєте, що у вас є друг на Закарпатті. Я завжди вас рад. Дякую. Чиновники говорили про спільну роботу в області, згадали не один проект, що вдалося втілити в життя. Голова ОДА подякував дипломату і за те, що працював віддано не тільки для Угорської Республіки, а й для українців. Незважаючи на різні ситуації, відстоював честь обох держав. Перевозили це все новою почтою сюди, з Києва. Ну, не вдалося, це провокація, але... Ми як би на стражі. Почесна грамота, нагрудна відзнака, жартівлива пожиттєва віза до України. Під час урочистих проводів не обійшлось без подарунків. Це можете на границі показати. Шампанське. А як ж? Однак найбільше Ендреса Ліпський вподобав вишивану сорочку. Дипломат одразу приміряв обновку, каже, розмір вгадали. А у розмові з журналістами розказав, чим запам'яталася 7-річна робота на Закарпатті. Для мене була велика честь представити свою родину, свою страну в Закарпатській області. І ці роки, які пройшли дуже-дуже швидко, вважаю, що були дуже плодотворними в відносинах Закарпатської області і Венгрії. Удалося багато достичь. Раді всіх жителів Закарпатської області. Ще кілька тижнів дипломат пробуде на Закарпатті, тиждень відпустки, а далі планує піти на пенсію. Розповідає, до заслуженого відпочинку готовий і вже знає, що зробить у першу чергу. По-перше, я хочу виспатися, тому що особливо ці останні дні були дуже складними. Хотів би в майбутньому підтримувати відносини. Якщо буде така можливість, тоді допомогти людям, які живуть тут. Новим генеральним консулом Угорщини в Берегові стане нинішній посол Угорщини в Кишиневі. Пан Саліпський запевняє, це досвідчений дипломат, повний сил та енергії. Впевнений, він стане достойною заміною, тож іде на заслужений відпочинок із спокійною душею. А нового консула представлять на Закарпатті вже у вересні.